тернопільського спортсмена, срібного призера Дефолімпіади 2015 Андрія Андріїшина сьогодні відзначив голова облдержадміністрації Степан Барна. Подробиці у сюжеті. Дякую кожному, хто долучається до підтримки таких речей, дякую кожному, хто займається цим спортом, і дякую кожному, хто дає нам перемоги. Для наших хлопців, котрі на передовій сьогодні, напевно, як ніколи, приємно побачити, що в нас є герої не тільки на передовій, а й ще й в спорті. Для Андрія Андріїшина, який у спорті понад 10 років, на рахунку безліч нагород. Це вже другі дефлімпійські ігри, найвищі змагання серед спортсменів із вадами слуху. Серед 11 нагород, які завоювала українська збірна, 4 завдяки майстерності Андрія. Скіатлон, естафетна гонка, командний спринт та мас-старт – ці різновиди лижних гонок завершив Андрій із срібними нагородами. До омріяного золота був за крок. Російський спортсмен буквально перед фінішем зіштовхнув із траси, пригадує. Дуже руки втомилися. Він старався, щоб перемогти. Однак, але спортсмен з російської команди також терпів і випередив його. Він був перший, а російський був ззаді нього. Було легко, чим йому. Йому було легше російському, ніж Андрієві. Мав в запасі сили. Ну, то пофортунуло російському, як допомагало йому повітря і ну, Андрій старався бігти вперед, а російський ззаді нього його наздоганяв. А до фіналу? Ну, отак оце ж так було, він його штовхнув. Андрій завжди відділявся наполегливістю, пригадує тренер Віктор Федорчак. Цього року на чемпіонаті України здобув 4-те місце. Юнак мужній, впевнений, не комплексує, а це у спорті правило номер один. Лижний спорт – це важкий спорт, нагрузки надзвичайно важкі. Хтось витримує, хтось не витримує. Багато покидають, переходять на інші види спорту. Але вже ті, що лишилися, це вже з них дійсно формує основний склад нашої збірної. А так є десь у мене в даний момент займається так регулярно 15 чоловік. Там є різниці, є опорно-рухові апарати і вади слуху. Загалом на дефлімпійських та паралімпійських іграх тернопільські вихованці інваспорту здобули майже півсотні нагород.